пікетування ратуші, голосування депутатів та обурених пенсіонерів, які прийшли під стіни міської ради, говорив на власному брифінгу секретар Ярослав Кушнірик. Нагадаємо, питання пільгових перевезень хвилює малозабезпечених чернівчан вже більше місяця, адже в кінці березня стало відомо, що соцквитки планують скасувати з 1 квітня. Опозиційні депутати ще 27 березня пропонували внести в порядок денний рішення проведення мораторію на скасування соціальних проїзних та підвищення цін на проїзд. Проте колеги з нової більшості таку ініціативу не підтримали. Не голосував тоді і теперішній секретар міської ради Ярослав Кушнірик. Не підтримував своїм голосом малозабезпечених і на першому засіданні нинішньої сесії. Я в четвер не голосував, вчора проголосував, тому що ви бачили, що голосів депутати не всі були в сесійному залі, і для того, щоб прийняти рішення і заспокоїти мешканців, я проголосував. Іншими словами, для того, щоб прийняти рішення про мораторій, до сесійної зали просто повинні були прийти пенсіонери, аби депутати зрозуміли, питання соціальних проїзних для малозабезпечених є вкрай важливе. Ціни на проїзд у Чернівцях найвищі у західному регіоні. В порівнянні зі Львовом та Івано-Франківськом, де квитки в маршрутках коштують 2 гривні. Отже, місцеві перевізники мають чималі доходи. Та незважаючи на це, Ярослав Кушнірик все одно підтримує підприємців, а не 24 тисячі малозабезпечених чернівчан. Тому їм треба дякувати, що вони возять наших пенсіонерів, знаходити з ними спільну мову. Окрім болючого питання для чернівчан, обговорювали і питання комунальні. Приміром, вже скоро розпочне роботу комісія, яка розслідуватиме якість ремонту вулиці Каспрука. Там було заплановано 2 шара. Цих 2 шари асфальта поклали, але результат цієї роботи, що замість 13 сантиметрів, там виявилося 11 сантиметрів. Хоча комунальники запевняють, вулиця не здана в експлуатацію, а підрядникам висунули претензії у роботі. Ті, в свою чергу, пообіцяли усунути всі недоліки вже найближчим часом.